вітаю, друзі. Подивіться, вже яка в мене літня форма одягу. Взяв он своїх песів, десь там один, десь там і другий бігає. Став трошечки в лісосмузі перепочити, бо воно, бачите, пішком іду з того поля на те поле, і там ще одне поле. Коротше, вже сьогодні хочу дойти до того місця, де вже я чи 2, чи 3 відео обіцяв дойти, ніяк не міг. Сьогодні вже підсохло, гарно. Сьогодні треба по-любому туди дійти. Я думаю, там уже по дорозі немає ніяких хатинок, щоб мене збити з толку. І що я хотів казати? Забувся вже. Додивляйтеся, і я сьогодні постараюся за один. Другий мій дурелей побіг. За один вихід спробую відео зняти, щоб не складати так, як раніше, з кусочки, там по 2, по 3 виходи. Минулий раз бачили, за одне відео повну ж меню хуманет знайшов. Сьогодні може таке саме, може краще, може гірше. Загалом не знаю, додивляйтеся, воно далі все буде видно. Не переключайтеся. Вон там мої песи бігають, а я, друзі, стану на великий перекур, бо трошечки тяжко, хоч до ніг і не липне, але, бачите, на велик трохи налипає, то трошечки є. Ось таке поле я проїхав і хотів показати, ось вже подивіться, вже клинок даже розцвітає, вже справжня весна, друзі, щось не хоче фокусуватися. Що це таке? О, і все гарненько видно. Так що вже все. Це ще трошечки, напевно, і вже будуть сіяти. Всіма, друзі, і правдами, і неправдами добрався до цього місця. Залишаю велик, беру металошукач, песики з собою. І йдемо на розвідку. Ма там уже й копати нема чого. Зараз все буде видно. Ось і децька моя біжить. Децьк. Ну, ще трошки. І додивляйтеся. Приїхав, друзі, на цю місцинку. І мене чекало таке розчарування. Чиї сліди? Сумніваюсь, що це якийсь агроном ходив. Скоріше за все, хтось уже мене випередив. Але нічого, зараз буду дивитися. Вон так, як я й казав, ті сліди пішли вон прямо до тієї хатинки. Я не знаю, чи буду дійти, там досить така слабенька місцинка, там пару двоїк я взагалі знайшов. За весь час я буду йти в інше місце. І я ось тільки зверну від того місця. Дзвінки, сигнал, глибина велетенська, і знайшов ось таку знахідку. Спочатку не зрозумів, що вона, думав, шкарабанка. А потім, як роздивився, це, друзі, фляга. Фляга алюмінієва була. І, он видно, пофарбовано такий колір. І немає верхушки, відломане горлечко. І помнута ж, звісно. Не знаю, чи це як Друга світова, чи має пізніше набагато. Але такий шматочок алюмінія знайшовся. Ну нехай, я прийшов сюди, друзі, по срібельце і по монетки. Буду їх показувати. Трошки розчарували мене це місце, друзі. І тут, воно, бачите, сліди. Товкся, хтось бігав. Але. Ходили так-сяк, на тяп-ляп. І хто знає, яким металошукачем шукали. Що мені по-любому щось залишили, напевно. Був ось одненький сигнальчик, якусь таку шкарабанку знайшов, латунню якусь пластинку зажмакану. І що я хочу сказати отій людині, що тут бігала. Не знаю, чим ти тут махав, друже, але купи собі оську і буде тобі щастя. Будуть монетки, як у мене. Та де вона? Самі вистрибувати до тебе із землі, ось як біля мене. Ось, бач, ти там ходив, а монетки зовсім рядом валялися. Зверху така красотулька. Погнута, звісно. Але нічого, друзі, легко вирівнюється. Так, судячи з розміру, 15-ка.
15-ка. Ох-ох-ох-ох. Бідненька замучена, але монетка. Зараз попробую хоч чуть-чуть об штанинку. Таке як 55-го року. Нормальненько, десь карман ще вода є. Ну, тут немає що вимивати. І так видно. Як не крути, а перша вже є. Даремно, друзі, я посміявся з того камрада, бо там реально знахідок нема. Походив, кілька кришечок від пенсіонерів знайшов і все. А потім пішов шукати нові будиночки, бачу, він і там походив, трошки кераміки, але там і ямок небагато, значить не було багато і знахідок. А це йду. І тут біля цих домиків бачу такий горбик іще. Думаю, ну зараз покручусь біля нього. І тільки на нього прийшов. І подивіться, яка знахідка зверху лежить. Отакенький, мабуть, з якогось стаканчика чи щось типу такого. Скляна штучка. Значить, на цьому місці треба досить і досить гарно покрутитися. Тим більше слідів тут нічиїх немає. Може, сьогодні навіть новий домик знайду. А може, вже знайшов. А ось це щось теж. Ні, це ракушка якась, це не кераміка. Ну нічого, щось по-любому тут повинно бути. Ну нарешті, друзі, вже на сонечко сідає. Але в мене ще одна монеточка таки попалася. Така як тройка. Троєчка. Якого? 29-го року. Ну хоч таке попадається. Не даремно таки приїхав, хоч парочку монеток спіймав. Знахідок, друзі, кіт наплакав. Спробуй хоч онлайн викопати, що воно тут. Покажеться, десь отут то наче було. Зараз. Буде, звісно, прикольненько, якщо якась прикольна знахідка. Якщо залізячка, то нічого страшного, буде залізячка. Ямці немає. Напевно, бачу, що воно латунєвий якийсь огризочок. Ну нічого. Трошки тиранув цей огризочок. Подивіться, тут якась шкала намальована. 5, 10, 25. Мені здається, друзі, це напевно з цієї сторони теж шкала є. Мені здається, друзі, це напевно із старого кантора, старовинного. Зараз спробую, якщо в інтернеті знайду такі фоточки, покажу, яке воно було за життя. Але більш цього оттуда. Сонце, хто зна, де далеко, вже майже сіло. Це паси мої дуріють. Паси. А мене так знахідок зовсім не дуже, але вже, друзі, переходить нема коли, часу бігати. І я знаю, що бігатня до добра не доведе. І ось в мене щойно був дзвінкий сигнальчик. І якась мідна, огризна монетка попалася. Зараз об штанинку. Дерено. Та хорош вже бігати. І що воно нам показує? Двієчка, обрубана двієчка. Ось такенька знахідка. Я й такий радий. Така смішненька хмара, а сонечко вже заховалось. А в мене ще не такий дзвінкий сигнал був. Думаю, знов, напевно, монетка, а воно ні. А воно, подивіться, що за красотулька. Красотульний старовинний значок, скоріш за все. Так, перевертаємо. Якісь буковки. Велкасам. Охрення, значить, старий чи не старий. Ну, в мене на увазі, чи 30-х, чи 60-х років в цьому плані. Але залишки малі. Ось такі штукенці. У мене вдома є електронний, дуже такий прикольненький каталог. Там всі значки є. Звичайно, в мене мрія знайти 30-х років срібного значка, такого прикольного якогось.
Але і такий старенький, теж доволі-доволі прикольненький. Я, якщо чесно, вже не надіюся, що знайти, вже доволі так гарно потемніло. Не знаю, наче зараз без спалаху щось видно буде. Ні, зараз включаю підсвітку. О, включив підсвічування, так трошки краще, бо вже, друзі, темнувато. Дзвінки, дзвінки, сигнальчик, маленька ямка. Откинув і на краю ямки показалась така велетенська шайбуха. Шайбуха, шайбуха. Йо-маю, друзі, це даже... Ого, не хочу кричати. Але тут взагалі нікого немає. Хух, я думав, це мідюшка, це срібне, великий кругляк. Я зараз умру від радості. Навіть мої песики потікали, хто його зна куди. Блін, я даже не знаю, не знаю. Хух-хух-хух-хух. Радий. Радий-радий до крику. Та блін, сам же затягую інтригу. Так цікаво, ну що, друзі, срібрушку можна об штанішку. Якщо це срібрушка, не пойму, що таке. Що таке? Це зараз облом буде, якщо якийсь фальшак або взагалі не монета. Оце я тоді... Оце я тоді скажу вам. Йопсель-мопсель. Щось чи лисе, чи щось таке незрозуміле. Не впевнений, друзі, що срібло. Хоча дуже надіюся, подивіться, яка велетенська монетка. 10 злотиків. Польська. Де вона тут взялася? Гадки не маю, але монетка прикольна. Рік так само, я не знаю, з якої сторони. Але якщо срібло, дуже-дуже прикольно. А якщо ні, то все одно якийсь там алюміній чи нікель. Та ні, щось таке масивне. Щось попалося. Ну, приємна знахідка, як не крути, якщо навіть і не срібельце. Ось так, друзі. Трошки не стримався, подивіться, намочив. Водичку з собою брав. Оця. Бачите, силует. Ядвіга, по-моєму. Я не пам'ятаю, ніколи польських монеток стареньких не знаходив. Але, по-моєму, да, ядвіга називається. Ну, а тут 10 злотих. І нічого не видно. Не знаю, друзі, чи срібло, чи ні, щось так погано чиститься. Ну, прикольненько. Темнота, але ще трошечки пробіжуся. Друзі, ви вірте в закон подлості? Я, напевно, да. Подивіться, починає темніть і починає знахідка лізти. Щойно велетенську монетку показував, під сумнівом, що вона срібна, але все одно прикольненька, старенька монетка. І щойно йду такий пілі-пілі, і ледве-ледве в темноті розглядів силует. Десь на земельці лежала монетка, і зараз її... Блін, без фонарика краще видно, ніж з фонариком. А, ось. Зверху, бачите, в темноті розглядив монетку. Що воно за монетка? Двоєчка, одна десятка срібна. Розкатав губу вже. Чи розкатав? 35-й рік. Старенький. О, хтось біжить. А ну покажися. Де це є? А десь бос? Десь бос бігає. Так, ну нічого, вже з песиками буде трошки веселіше. І ще трошки, поки видно, побігаю. Вітаю, друзі, знову таки я повернувся в те поле, де млин стояв, і там біля нього хатинка. Але, друзі, знову досада, знову його так не додіскували, не дозакривали вологу. Не знаю, вже сьогодні початок квітня, вже сіються кругом, а тут ще така красота. Ну нічого, походжу, може щось таке попадеться. Недаремно сюди крутив. Походив я там, друзі, майже нічого не знайшов. Кілька там цих мусоринок, але, друзі, знайшов там хатинку, тільки ж буду чекати вже волочіння. І ось ішов додому, думаю, там на одному полі купка заліза, заїду заберу.
заїхав, думаю, заодно й пробіжусь, поки видно з півгодинки. І ось, друзі, от такий результат. Така красива двієчка спіймалася. 26-го року. Вже подивіться, сонечко сіло, вітер не стихає. А в мене ще якийсь кружечок одненький попався. Знаєш, що воно таке в чорнину кидало, на рибу лежало. Бачили, друзі, що минулого разу і вітер був, і таке поле, коротше, негодне було. Ну що, взагалі майже без знахідок був. Сьогодні, друзі, подивіться, біля самого села копаю, хатинка була. Ну, відповідно, вона ж хатинка, бачите, хтось до мене покопав, ось мої свіжіші сліди. Хожу, взагалі жодного сигналу немає. І вже думав, до велика йти. Але ось такий дзвінкий сигнал, бах-бах. І таке бачу, наче кружечок лежить. Хтось мені монетку залишив. І монетка, друзі, напевно мідна, бо сигнал був доволі і доволі хороший. Що за монеточка? Ох, така як одиничка Миколина. 1899. Самий поширеніший рік. Але ж, друзі, подивіться, і стан чудовий. Прикольно таке. Дуже близько біля дому, та ще й на вибитій місцинці знайти. Так, друзі, хожу, знахідок не дуже. Андецик, як завжди, щось якусь штукенцію тягає. І чого я включився? Бо хотілося зазняти така знахідка. Іду, і просто зверху такий цікавенький, старовинненький замочок валяється. Прикольної круглої форми. Ось така, друзі, знахідка. Ось так, друзі, чудово вечоріє. Там десь долині трактори, щось там урють, чи треба навідати на те поле, там ще можна разок якийсь побігати. Та воно замена, ні, не замена, брешу, це вже свіженьке посіло, так посходило. І ось, друзі, в мене включився я, бо є знахідка. Так, дуже слабеньке місце, в мене просто немає ні часу, ні бажання вже кудись їхати, вже немає коли, якщо чесно. Попадаються різні такі бронзові штучки, щойно, по-моєму, таку даже мідну, ось, ну не щойно, хвилин 10 назад таку мідну штучку. У мене, друзі, така версія, що це тут залізне лезо вставлялося, ручка для ножа була. Хтось таку самопальну, коротше, клепав. І ось, друзі, йду такий, воно ті чужі сліди, воно мої свіженькі. Дивлюсь, між ними така метрів 2-3 проталена. Думаю, пойду по ній, бо вже по суті ходити немає де. Йду, супер дзвінкий сигнал. Я так зліганця ногою відкинув. І подивіться, він велетенський такий, наче як кругляшок виглядає. Велетенський. Хто ж ти у нас такий? Йой-йой, ще й з дирочкою, якщо це монетка. Це не дуже хорошо. Об штанинку. І що? І нічого, крім того, що це мідний кругляшок, не скажу я вам. Ну, нехай. У мене ще десь була водичка, по-моєму. Да, є в кармані. Водичка, зараз попшикаю і покажу, що воно. Так, друзі, помию цю штукенці. Подивіться, що воно виявляється. 1910-й п'ятачок. Вбитенький та ще і з дирочкою. Хтось його в якості великої шапки використовував. От така собі. Але ж... приємно знайти такий шматочок срібла. Що я милю? Мідюшка. Срібло щось взагалі не попадається. Шматочок, мідюшка. Здається, 16 грам його важить. Ну, таке.
Ось, друзі, я вже вдома, хотів показати трошки шмурдяку, заліза. Бачите, пару днів полежало, буквально вже все травою поросло. Так, нічого такого цікавого, там якийсь молоток, ну, може бути пару залізячок. Із культиватора чи струга штукенця. От така штучка хотів показати, дивіться, вже як заросла. Чогось подумав я, що це, мабуть, є з кулемета Максим. Але тоді, друзі, подивився фоточки. Зараз і я туди кину. Це з якогось, я навіть не знаю, з якогось чогось такого штукенця, що... Ну, щось таке старовинне було, це точно. Але не кулемет. Так, ну і тепер по інших знахідках. Так, шмурдячок я вже показав. Ой, ось трошечки монеток, яких я трошки накопав. Не сильно багато, але чуть-чуть попалося. І зараз буду так більш детально і гарно розказувати про них. Зараза. Ще не відкриваю індика, він вже кричить. Так, троєчка 29-та, звичайненька простенька. Дві простенькі двоєчки 35-26. Три царка 899-й. 881 і 879. Я щось подумав, 910, такого навіть в природі, по-моєму, не існує. Оця двоєчка цікава, але мені кажеться, це просто хтось взяв. Отак об наждак і таранув, та і все. Я сумніваюся, що такий брак. Напевно, таких браків не був. Там, по-моєму, викус повинен бути. А це просто якась затерта, це таке. Даже не брак, а хто знайшов. Далі, ще таку двадцятку знайшов, 61-го, це взагалі я виходив на одне перспективне місце, а знахідок зовсім нічого не було. То я навіть, друзі, і не знімав, але думаю, кину до кучі, хай буде для масовки. Далі, от така 15-ка, та, що була зігнута, я її, бачите, почистив, вигнув. От така ще більш-менш живенька, але в мене така вже є. Далі, 31-го, 20-ка, ну, тут вже трошки все печальненько, але все одно, бачите, вичистив. І ще щось можна і розгледіти на ній. Далі. От такенький значок ВЛКСМ. Це, здається, 50-х років, я вже не пам'ятаю. Зараз закину сюди з боку таку схемку, табличку подивитися. По-моєму, чи 52-й, чи 48-й. Ну, щось в тому районі. Такенький, старенький значечок. Ну, вже, можна сказати, негодний. Але для виду красивий. Хай буде. Так, ну тут з цим більш-менш все ясно. От такенька велетенська монета. Як я думав, що це срібельце, друзі, а це таке. Я не знаю, може підробка, не підробка, воно 1932. Але видно, що деталізації майже ніякої немає. Таке, як вона лита. Але гурто сюдись є. Ну ось ж видно, таке, наче сліди лиття якось. Гурт наче є, і все це зважив я, друзі, повинно бути 22 грама 750-ї проби срібла, але зважив тут 16,5 грам, і, друзі, мені здається, це якийсь сплав, але проба йодом торкатися, воно чорніє. Тому, мені здається, це монетка підробка, але підробка з якогось низькопробного срібла. Оце в мене така гіпотеза. Не знаю, наскільки це правда. Боже, мене ці птиця подуріла. Треба вже випускати, а я тут відео знімаю. Коротше, от такий фальшак чи не фальшак. Я не знаю, що воно таке за штукенція. Але, тим не менше, така велетенська ляпуха. Приємно знайти така монетка. Трошки полоскотала нерви, але ж. От таке розчарування в мене, друзі, було невелике. Ну і ще більше розчарування те, що зараз так дуже-дуже приємно похолодало, дощі йдуть, а ходити практично немає де. Сьогодні, може, після обіду спробую на якусь розвідку вийти, але я вже чогось не впевнений, що щось знайду. Хоча, друзі, я і літом, ну, як захотів, находив, є поля, де можна покопати. Тому... От такенькі знахідки. І чекайте, напевно, скоро новенькі будуть. А я буду поки прощатися.